Відразу кажу, я працюю в ЦРУ. Ти женеш чи приколюєшся? Беру в команду. Ти граєш чи не граєш? Та ніфіга я не граю. Ні, ти у захисті. То нафіга запитувати? Бо я думав, ти скажеш, я з вами, Боб, і я б тобою пишався, а ти узяв і все спаскудив. На, може доведеться когось мочити. Та ніколи в житті. Та ти протащишся. Чорта з два. Ти мені потрібен, щоб врятувати світову демократію. Готовий? Ні. Мило, ходімо. Я сказав ні. Я чудово пам'ятаю, як сказав тобі, що не граю. Я знаю, але ж ти граєш. Розумніше піти окремо. Знаєш, що буває з тими, хто йде окремо? Їх вбивають. Є один план. До кінця можна не дожити, але якщо спрацює, будеш онукам розказувати. Круто? Ні. Ні, це не круто. Круто. Ні, ніфіга не круто. Півтора шпигуна. Ти ж був найкрутіший в школі. А ти сам як змінився? Ти був жирним Робі. Never gonna get it, never gonna get it, never gonna get it. Never gonna get it.